Головні новини Харкова дізнаєтеся прямо зараз в ефірі новин АТН. У студії Аліна Тюхай. Вітаю сьогодні у випуску. Є прогнози вузівські, які кажуть, що у нас до 9 тисяч на день буде хворих. Так? Це не мої прогнози. А 9 тисяч хворих ця система не зможе забезпечити лікуванням. Вона впаде. Забиті лікарні та загроза взимку залишитися зовсім без кисневих трас. Медзаклади ледь справляються з стрімкою динамікою захворюваності на COVID-19. Второй момент. Транспорт. Где стоматин? Значит, я тебя обязываю сейчас, прямо, выйдя из этого зала, ты должен разработать график движения поездов с сокращенным интервалом. Поліція у транспорті та зменшення інтервалів у підземці. Як міська влада відреагувала на погіршення епідситуації у Харкові? Боже мой! Остановился помочь называется. Слава Богу, живой дядька. Не слабовухи вылетел. Аварійні вихідні. Патрульні фіксують значне збільшення кількості автотрощ у порівнянні з минулим вікендом. Тепер детальніше. Плюс 741 випадок коронавірусу за добу. На Харківщині новий антирекорд захворюваності на ковід. До сьогодні найбільше випадків за добу у регіоні було з 6 на 7 жовтня – 687. Із такою надто стрімкою динамікою захворюваності останніми днями ледь справляються обласні лікарні. У Харківському обласному диспансері радіаційного захисту облаштовують додаткові точки подачі кисню. Вони життєво необхідні для лікування важких хворих на COVID-19. А в обласній інфекційній лікарні кажуть, ситуація може стати критичною. Адже якщо не утеплити кисневі бочки, із настанням морозів хворі на COVID-19 не зможуть отримати кисневу підтримку. Життя йде як прискорене кіно, а влада живе у уповільненому кіно. Хворі на коронавірус, які лікуються в обласній інфекційці, з настанням перших заморозків можуть залишитися без кисневої підтримки. Консультант медзакладу Володимир Корсунов розповідає, вже зараз кисневі системи перевантажені, а бочки та магістралі вкриті кригою. Обмерзання обумовлено процесами, що відбуваються при зміні тиску під час перекачки кисню. Тому є ризик, що при подальшому зниженні температури хворі залишаться сам на сам із смертельною хворобою. Такої критичної ситуації за свої більше ніж 30 років в медицині, каже Корсунов, ще не бачив. Є ризик, що при зниженні температури до мінусової буде припинятися кисневе постачання. При потребі в такому великому потоку кисню, який є зараз і який може і збільшуватись. Треба встановлювати обогрів, треба встановлювати приміщення закрите навколо цих бочок, де буде підтримуватись плюсова температура. За мінусової температури кисневе постачання може припинитися через надто високе навантаження, якого до пандемії не було. А ставити бочки з киснем до приміщень небезпечно, бо може вибухнути. Про ситуацію, каже Корсунов, посадовці знають. Утім, коли почнуть будувати приміщення навколо бочок – невідомо. Наразі в медзакладі лікуються близько 300 пацієнтів. Третина потребує кисневої підтримки. Вільних ліжок з кисневою підтримкою немає. Лікарня приймає хворих щодня. Як тільки звільняються якісь місця, починається прийом хворих. Розумієте, є прогнози вузівські, які кажуть, що у нас до 9 тисяч на день буде хворих. Так? Це не мої прогнози. А 9 тисяч хворих ця система не зможе забезпечити лікуванням. Вона впаде. Так само переповнений і Харківський обласний диспансер радіаційного захисту, який почав приймати хворих на ковід в червні. Станом на ранок тут перебуває 118 пацієнтів, хоча заздалегідь для таких хворих підготували 110 місць.
Тому зараз тут облаштовують додаткові точки подачі кисню. Вони життєво необхідні для лікування важких хворих на коронавірус. Адже у більшості випадків люди звертаються до медиків запізно із двобічними пневмоніями, дихальною недостатністю чи іншими ускладненнями. Не вистачає кисневих точок, не вистачає реанімаційних місць. У нас 71 точка і 110 місць. Тому десь так приблизно. Сьогодні ми повинні почати ще запускати 15 кисневих точок. Тому у нас зараз іде переформатування відділення трохи. Для того, щоб це зробили нам 15 кисневих точок. І ще ми хочемо трохи збільшити кількість ліжок, думаю, до 115. За словами Пирогової, якщо в диспансері розширять кількість ліжок, медзаклад потребуватиме двох терапевтів та двох анестезіологів. Христина Асика, агентство телевідення новості. У Харківській міській раді відреагували на ситуацію зі стрімким поширенням коронавірусної хвороби. Сьогодні на засіданні у мерії був озвучений ряд рішень, а саме посилення заходів безпеки у міському транспорті, перевірки маскового режиму поліцією. Також хочуть розробити новий графік руху поїздів в метрополітені, аби люди не скупчувались на платформах. Присутні лікарі казали про те, що ситуація з ліжками та медперсоналом критична, завантаження кожного дня майже 100%, і просили про допомогу. Репортаж Наталі Білокудрі. Головний лікар 25-ї міської лікарні В'ячеслав Вакуленко зізнається, їхав на нараду, в лікарні вже було 126 пацієнтів із COVID-19. Коли повернусь, напевно, буде всі 130, каже медик. Заповненість в лікарні 100%, ліків вистачить тижнів на два, медперсонал працює на межі. Тяжких хворих більше з кожним днем. Ні, плачевно, але складно. Звісно, люди встають. Все-таки бригада, там 3 чоловіка, їх 130 чоловік, треба всіх облічити і обсмотрети. Є тяжелі, дуже багато таких тяжелих больних, яких от привозять, через 15 минут умер. Дома долічили до такого состояния. Як розповіла заступник міського голови Світлана Горбунова-Рубан, на сьогодні в Харкові майже 17 тисяч хворих на ковід. У трьох обласних і чотирьох міських лікарнях перебувають близько тисячі людей. Приблизно 6 тисяч одужали, 10 тисяч лікуються вдома. Саме для таких пацієнтів треба розробити ковід-пакет. Це не тільки ліки, а й певний алгоритм дій для людей з неважким перебігом хвороби. Але для цього потрібна підтримка НСЗУ і профільного міністерства. За словами Горбунової-Рубан, треба припинити масовий потік заражених людей в поліклініки. Сьогодні поліклініки стали самою високою зоною ризику по розповсюдженню COVID-19. Тому що на прийом до лікаря йдуть люди з підвищеною температурою, з загостренням хронічних захворювань, навіть не розуміючи, що причиною цих загострень є вірусна інфекція. Також хочуть розробити муніципальну програму страхування медичних працівників, вчителів і водіїв міського транспорту. Щодо метрополітену, то його закривати не планують, заявив Ігор Терехов. Однак вимагав від керівника комунального підприємства негайно розробити новий графік руху поїздів. Другий момент. Транспорт, где Стаматин? Значит, я тебя обязываю сейчас, прямо, выйдя из этого зала, ты должен разработать график движения поездов с сокращенным интервалом, увеличивая количество поездов, потому что не надо, чтобы люди ждали на платформах и скопление было. Лікарі опорних лікарень просять долучити інтернів, аспірантів медичних вишів до лікування хворих. И мы с НСЗУ, и до этого встречаясь с министром нашим, просили, введите сегодня, скажем условно, на мобилизационные меры. Например, в высших учебных медицинских заведениях есть аспиранты, ассистенты, интерны. Их сегодня в войну же шли на войну. Почему сегодня? Сегодня у нас война. И сегодня их надо тоже перебросить. Мы их за месяц или за две недели научили, и они могут вполне работать. Що стосується дитячих садків та шкіл, то в Харкові наразі не планують оголошувати канікули з 15 жовтня. І заняття в школах триватимуть, допоки Кабінет міністрів не ухвалить відповідного рішення і не оголосить його офіційно. Зараз навчальний процес триває. Щоденно я збираю інформацію щодо відвідування шкіл. На сьогоднішній день в школах Харкова 89% дітей. Дитячі садки працюють в штатному режимі. Щодо проведення чи не проведення дострокових канікул, то ми чекаємо рішення уряду.
За словами Ольги Деменко, на дистанційному навчанні у Харкові зараз не більше 2% класів в цілому. І в школах весь час проводять роботи по дезінфекції приміщень, заявила чиновниця. Наталія Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». У вівторок, 13 жовтня, в 17-й міській лікарні, обласній інфекційці та Чорнобильському диспансері працюватимуть фахівці фізики, аби вирішити питання із роботою кисневих систем після початку морозів. Про це вже ввечері на брифінгу повідомив Олексій Кучер. Він також зазначив, що для обласної інфекційної лікарні замовили додатково величезну бочку із киснем, аби його вистачило для всіх важких хворих. Її мають поставити у медзаклад протягом 2 тижнів. Крім того, у регіоні збільшать кількість лікарень, що прийматимуть пацієнтів із коронавірусом. Найближчим часом для хворих відкриють 2 залізничні лікарні та окреме відділення в обласній клінічній лікарні. Через нестачу персоналу до роботи залучатимуть інтернів, наголосив Кучер. Ведуться перемовини щодо цього із харківськими вишами. За словами Олексія Кучера, область планує придбати ще 300 кисневих концентраторів та 20 апаратів штучної вентиляції легенів. Проведення концертів в області категорично заборонили. Постачальник цих бочок запевняє, що 20-кубова бочка, вона, яка буде встановлена найближчі там 10-14 днів, що вона не буде так замерзати. Разом з цим вчені кажуть, що так питання точно не буде вирішено. І ось зараз ми обговорювали, завтра відбудеться нарада з фізиками, яким чином нам створити умови для поки ще прийнятна все ж таки температура. Ми найближчі там 2-3 дні повинні вирішити це питання. Ми заборонили проводити на вулиці будь-які концертні заходи, а ми знаємо, що певні політичні сили там запросили Ляписа Трубецького. Я, маючи нагоду, звертаюсь і до виконавця, і до тих, хто організовує ці концерти, знаходячись в тій чи іншій політичній силі. Концерт не відбудеться. На Харківщині збільшилася кількість ДТП. Про це кажуть в управлінні патрульної поліції. Тільки сьогодні зранку на дорогах міста трапилося декілька аварій із постраждалими. На мосту Льва-Ландау внаслідок зіткнення «Опеля» з «Део» керманича останньої автівки викинуло на проїжджу частину. Його забрала швидка. Так само знадобилася допомога медиків і учаснику ДТП, яке трапилось сьогодні в центрі міста. Більш детально – далі у сюжеті. Повідомлення про автотрощу на вулиці Жон-Мироносець патрульні отримали близько 8 години ранку. Там не поділили дорогу автомобіль BMW та Део. За даними правоохоронців, керманич німця рухався по вулиці Жон-Мироносець у напрямку Сумської та виїхав на червоний сигнал світлофора, внаслідок чого зіштовхнувся з Део. Водія останнього із забоями доправили до лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Боже мой! Остановився, помочь називається. Слава Богу, живий, дядька. І слава вухи вилетів. А це кадри жахливої автотрощі, яка трапилась сьогодні вдень на мосту Льва-Ландау. Наслідок зіткнення із опелем автомобіль Део декілька разів перекинувся, а його керманич вилетів через лобове скло на смугу зустрічного руху. З місця цієї ДТП медики шпиталізували до лікарні обох водіїв. На даний час всі обставини встановлює слідчо-оперативна група. Усього ж за минулі вихідні патрульні поліцейські отримали 1187 викликів на спецлінію 102, говорить речник УПП Дмитро Гайдук. Виїхали на 68 дорожньо-транспортних пригод, з яких 10 з травмованими. Також склали 908 постанов за порушення правил дорожнього руху, а також виявили 39 водіїв у стані сп'яніння. В управлінні патрульної поліції кажуть, в порівнянні з минулими вихідними кількість викликів збільшилась. Саме тому просять водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Олена Клименко, Данила Попов, Владислав Самойлов, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. 22 травня 2019 року знову повторне рішення виконкому міської ради і знову зобов'язання метрополітену трамвайних та тролейбусних депо розробити гнучкий тариф. Ми домовились попередньо, ну, поторгувались, будемо чесно, ми отримали дуже велику скидку для міста Харків. І зараз готуємо запит на бюджет, щоб провести, щоб нам надали такі дані. Їздити комунальним транспортом та економити, коли у Харкові планують впровадити гнучкий тариф.
конечно, жуткое зрелище. Ты стоишь, смотришь, что твоя хата горит, и ты ничего не можешь сделать. Мебель, вещи. Как таковую, ну, вещи замочила. Тушили, сколько там, 16 машин было. И вся вода ушла сюда. Згоріла архітектурна пам'ятка на Конторській. Чому люди мають жити в обгорілих квартирах, допоки департамент готує проєкт реставрації? Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Єдиний квиток є, а економії нема. Аби містяни, які кожного дня користуються комунальним громадським транспортом, мали якісь привілеї, українські міста впроваджують гнучкі тарифи. Тобто ціна за проїзд стає меншою, якщо ви, приміром, поповнюєте картку на більшу суму, або якщо купуєте безлімітний абонемент на певний срок. Та от харківський міськвиконком вже більше року, як змусив транспортні КП ці тарифи розробити. Чи є якісь зрушення далі? Щодня харківською підземкою користуються мільйони пасажирів. І в той час, коли ціна за проїзд чимала, КП все одно залишається збитковим. Самі ж містяни після впровадження єдиного квитка не мають наразі жодних привілей, як є, приміром, в тому ж Києві, Житомирі чи Вінниці. Тратячи мінімум 16 гривень на метро щодня, про жодну економію харків'яни не можуть навіть і мріяти. Як люди зараз живуть? Які зарплати, я думаю, що це дорого. Ті, хто просто працюють, і багато, звісно, із пересадками, це ж дорого. Добре, якщо студент, є скидки, а так якось, мабуть, забагато. Аби харків'яни, які кожного дня користуються комунальним громадським транспортом, мали змогу економити, місто має впровадити гнучкі тарифи. Для цього треба проаналізувати пасажиропотік. А це мають зробити трамвайні, тролейбусні депо та метрополітен. Власне, їх виконавчий комітет Харківської міськради ще у лютому минулого року, коли ціни на проїзд подорожчали, зобов'язав розробити пропозиції динамічних тарифів з урахуванням всіх пільг. 22 травня 2019 року знову повторне рішення виконкому міської ради і знову зобов'язання метрополітену трамвайних та тролейбусних депо розробити гнучкий тариф, знову нічого не відбулося. Ну, вони дали завдання, ми ж не знаємо, можливо, вони за закритими дверима і передали такі розрахунки, але далі розрахунків це не пішло діло. І так, як минуло вже більше року, і пропозицій чи зрушень у цьому питанні й досі немає, антикорупційники створили для цього спеціальний проєкт. Розробку трьох моделей тарифу для Харкова робив Іван Фурлет. Він створював та впроваджував електронний квиток та диференційовані тарифи у місті Житомирі. Загалом на всю роботу пішло кілька місяців. Далі справа за владою. Перша модель, вона передбачає диференціацію за кількістю поїздок. Тобто пасажир може придбати певну кількість поїздок, і чим більше він їх купує, тим дешевшою є вартість разової поїздки. Друга модель, вона надає за передплатою безлімітну кількість поїздок на визначений строк і надає преференції тим, хто безальтернативно користується комунальним електротранспортом, а також стимулює його використання населення. Так, приміром, за першою моделлю, якщо поповнити картку на 300 гривень, кожна поїздка обійдеться в 6 гривень замість 8. За другою абонемент буде на один день коштувати 50 гривень, на місяць 600, а на 3 місяці – 1650 гривень. І третя модель пропонує знижки за пересадку. Тобто, якщо пасажир протягом години після здійснення першої поїздки пересяде на інший міський транспорт, ціна квитка буде на 2 гривні дешевша. І сенс цієї моделі в тому, що ми фактично заохочуємо містян користуватися міським системним транспортом, а не готівковою сплатою в маршрутках. Наприклад, третя модель зараз працює в Стамбулі, ось стамбульська картка. Так, за словами Кулика, завдяки гнучким тарифам пасажиропотік комунального транспорту має збільшитися, тож зростуть і прибутки. А далі вже кошти можна направляти на поліпшення стану рухомого складу. Документи з детальним описом, як впровадити кожну з моделей тарифу, Харківський антикорупційний центр передав до КП «Харківський метрополітен», двом тролейбусним, двом трамвайним депо та у міську раду.
Натомість заступник міського голови з питань інфраструктури Євген Водовозов розповів, що дійсно динамічний тариф мав розробитися мінімум за один рік. Та утвилися довгі перемовини, аби підрахувати реальний пасажиропотік в усіх видах транспорту. Наразі, за словами Водовозова, є домовленість з двома операторами мобільного зв'язку. Ми домовились попередньо, поторгувались, будемо чесно, ми отримали дуже велику скидку для міста Харків. І зараз готуємо запит на бюджет, щоб провести, щоб нам надали такі дані. По цим даним ми розрахуємо реальний майбутній поток. Це дасть змогу не тільки ввести динамічний тариф, о якому ми говоримо, а змінити транспортну схему. За словами Водовозова, якщо нічого не стане на заваді наступного року, гнучкий тариф для містян має запрацювати. Та остаточної дати чиновник не назвав. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство «Телевідіння новості». З розбитими вікнами та обгорілими стінами саме так доводиться жити мешканцям будинку на Конторській, 18. Наслідки пожежі своїми силами містяни ліквідують по сей день. В той же час у департаменті житлового господарства, через те, що будівля є архітектурною пам'яткою, наразі лише готують проєкт реставрації. Тут був потолок, він був дерев'яний, тому він згорів. А також згоріла перегородка, яку ми вже тут встановили, ми її просто вбрали. Тут була куча досок. Обгорілі стіни, розбиті вікна та зіпсована підлога – все це наслідки пожежі, що сталося у 18-му будинку по вулиці Конторській. Тетяна розповідає, що квартиру у ньому купили зовсім нещодавно. Зробили ремонт, а от справити входини не встигли. Сначала было, ну, почему так, почему именно мы, но дальше уже ты понимаешь, что, ну, вот это произошло, и не остается другого выбора, кроме как просто выгребать всю эту ситуацию. Спалахнуло в одній з квартир на другому поверсі, а звідти вогонь почав розповсюджуватись далі. Аби збити полум'я, рятувальникам довелося буквально заливати будинок водою, адже стара споруда з дерев'яними перекриттями палала дуже сильно. Тому квартири, які вцілілі від вогню, неабияк постраждали від води. Всі меблі та особисті речі мешканцям досі доводиться сушити. Ліквідувати наслідки пожежі продовжують і досі. Тетяна каже, після пожежі вони не могли навіть зайти до своїх квартир, адже завали перекрили доступ до житла. Тому мешканцям довелося самостійно розбирати сміття. Нам приїхали з районної адміністрації в п'ятницю утром, посмотрели, що тут відбувається, сказали, що ми вам на наступний день прийшлемо допомогу. Но несмотря на то, что соседи говорили о том, что тут надо расчищать прямо сейчас, потому что здесь завал, и тут может на голову что-то упасть. Нам сказали просто выносите вещи, і все, і ми самі розберемося. Дехто з людей залишилося жити в згорілих квартирах, адже їм просто немає куди йти. Любов мешкає в цьому будинку вже 10 років. Жінка каже, що досі не може говтатись від останніх подій. Її квартира знаходиться на другому поверсі, від вогню в ній постраждала стеля у кухні, а інші квартири затопила водою. Звісно, жутке зрелище. Ти стоїш, смотриш, твоя хата горить, і ти нічого не можеш зробити. Мебель, вещи. Как такову, ну, вещи замочила. Тушили, сколько там, 16 машин было. И вся вода ушла сюда. У департаменті житлового господарства повідомляють, що будинок є архітектурною пам'яткою, тому на даний момент готується проєкт по його реставрації. Тим часом на місце пожежі почали завозити всі необхідні будівельні матеріали та прибирати сміття. Після завершення робіт буде відновлено постачання газу, світла та води, а поки що мешканцям постраждалих квартир була виділена одноразова грошова допомога. Олена Клименко, Владислав Самойлов, агентство «Телевідіння новості». Політичні війни на Лозівщині чи звичайна пожежа? В одного з кандидатів на посаду міського голови міста Лозова з четверга на п'ятницю вигоріла вщент автівка. Кандидат запевняє, це помста місцевої влади за розкриття ним корупції. А лозівський мер подав на такі закиди заяву до поліції. Це коли ти говориш правду і тобі не подобається те, що творить власть. Ну, от що получається. Олексій Криворучко показує місце, де вночі палав його Лексус. Вогнем зачепило дві автівки, що стояли поруч. Олексій впевнений, це умисний підпал, адже отримував певні попередження від представників лозівської влади. В команді нинішнього мера у нього є зам. І його новий зять
новый зять, он подъезжал ко мне и просил, чтобы не было видео, не было озвучено коррупционное деяние. И после того, как я выступил с роликом, то, что первый зам нашего мэра должен был, ну как бы это коррупционный скандал, он должен сразу написать заявление. Вот. И мэра попросил отвечать за своих подчиненных. Ну вот ви бачите те, що відбувалося. Олексій Криворучко вже написав заяву до поліції щодо підпалу. Відомо, що чоловік власниці транспортного засобу є кандидатом на посаду міського голови. Інформацію про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194, тобто умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України. Втім, чи пов'язаний підпал автівки з політичними війнами між кандидатами в мери Лозової, чи прямою помстою від теперішньої влади, будуть розбиратися правоохоронці. Сам же мер міста Лозова Сергій Зеленський у телефонній розмові новинам АТН повідомив, що жодного відношення до підпалу немає. Більше того, вже подав заяву до поліції щодо звинувачення його у тяжкому злочині. До ситуації з зятям його заступника теж немає відношення. Всі ці події пов'язує з передвиборчою боротьбою. А у першого заступника, як повідомив мер, у цю суботу правоохоронці вже провели обшуки. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості». На тижні в Україні буде хмарно з проясненнями. Лише завтра у західних областях пройдуть дощі. До кінця тижня почне поступово холоднішати, а на вихідних синоптики прогнозують грози та зливи. У неділю у центральних регіонах похолодає до плюс 12. На заході температура в день впаде до плюс 8. На Харківщині завтра буде хмарно без опадів. Вночі та вранці очікується туман. Температура повітря – до плюс 12 вночі, в день стовпчик термометра покаже максимум – плюс 23 градуси. У середу 14 жовтня має бути подібна погода, втім без туману. У четверг небо буде трохи затягнуто хмарами. В день повітря прогріється до плюс 21, вночі – від плюс 6 до плюс 11. Вже у п'ятницю протягом дня дощитиме. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 22. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. З вами була Аліна Тюхай. На все добре.